Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко, і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. 40 нових випадків захворювання за добу. На Дніпропетровщині підтвердили COVID-19 у 20 дніпрян, 14 – мешканців Кривого Рогу. Ще два випадки захворювання у жителів Новомосковська, 3 – у Дніпровському та 1 – у Новомосковському районах. Загалом від початку пандемії в нашій області 2095 підтверджених випадків коронавірусної хвороби. В Україні ж за минулу добу виявили майже 2000 нових випадків коронавірусної інфекції. І динаміка поширення недуги не втішна, кажуть у МОЗ. В країні зафіксували рекордну смертність. Хвороба забрала життя 49 людей і щодня збільшується кількість ушпиталених. За останній місяць цифра зросла практично вдвічі. COVID-19, він і далі розповсюджується по всій країні. В нас зростає кількість хворих, в нас зростає кількість людей, які перебувають в лікарнях, які госпіталізовані. Сьогодні на ранок це 6505 осіб, які сьогодні на ранок перебувають в наших лікарнях. Для довідки, на середину липня ця кількість була на рівні 3,5 тисяч. Антисептики, дезінфікуючі засоби, контактні термометри. Школи Кам'янського забезпечили всім необхідним для навчання в карантинних умовах. Для цього з міського бюджету виділили понад 2 мільйони гривень, кажуть в департаменті з гуманітарних питань. У школах зробили розмітки в коридорах та класах, відкрили додаткові входи, щоб мінімізувати контакти учнів, розмістили повсюди антисептики і пам'ятки, як убезпечити себе від COVID-19. Про готовність навчальних закладів Кам'янського до 1 вересня більше знає Вікторія Вахрушина. 35-та середня школа Кам'янського готова відкрити двері для школярів 1 вересня. В навчальному закладі, кажуть, вже розробили план організації освітнього процесу в умовах карантинних обмежень і дотримуватимуться усіх протиепідемічних рекомендацій. Два рази на день прибирання в класних кімнатах і дезінфекція зранку і після занять. У нас є черговий адміністратор і є чергові вчителі, які звучать біля кожного входу до школи, тому що у нас відкриті 3 запасні входи, щоб була мінімізація руху до школи. Директорка школи говорить, мають все необхідне. Медпункт забезпечили контактними термометрами, антисептиками та облаштували ізолятор. Підготували і класні кімнати. В кожній є аптечка, стоять контейнери для використаних масок та розміщені пам'ятки, як уберегти себе від коронавірусу. Організували і класи на відкритому повітрі. На сьогодні школа номер 35 вже забезпечена дезінфікуючими, антисептичними і миючими засобами. А також маємо 5 інфрачервоних безконтактних термометрів для вимірювання температури тіла. В кожному навчальному кабінеті є засоби особистої гігієни. Батьки придбали маски та респіратори для своїх дітей. До навчання в нових умовах готова 11-та гімназія. В коридорах розмітка про соціальне дистанціювання, а парти у кабінетах розставили на безпечній відстані. Також закупили засоби індивідуального захисту для вчителів та учнів. Директорка гімназії розповідає, правила для учнів початкової школи та старшої трохи різнитимуться. Учням початкової школи можна буде пересуватися по закладу без масок. Вимоги до учнів старшої школи, вони в заклад заходять і пересуваються коридорами тільки в масках, а на уроці вони можуть бути без маски. Те ж самі вимоги для вчителів. Початок робочого дня – це скринінг температурний, який здійснює медичний працівник на вході в заклад. Педагоги зізнаються, вже встигли скучити за своїми учнями, та й дистанційне навчання далося нелегко. Тому попри карантинні правила, вони з нетерпінням чекають 1 вересня. Навчання в стінах закладу, воно буде комфортніше. Звісно, ми будемо вживати всі заходи безпеки, будемо профілактику, дезінфікувати все. Але все ж живе навчання, воно набагато ефективніше, ніж дистанційне. Пані Олена – мати одного з учнів гімназії. Каже, за безпеку дитини не хвилюється, бо бачить, заклад 100% готовий до навчання в умовах карантину. Сподіваюся, що вони будуть зручними, оскільки все в кабінетах передбачено. Є дезінфектори. Я думаю, що всі діти будуть у масках, усіх вони вже є. Контейнери для використаних масок. Я думаю, що все буде гаразд. Школи підготувалися добре. Щоб забезпечити 40 навчальних закладів всім необхідним, з бюджету Кам'янського виділили понад 2 мільйони гривень.
Департаменті з гуманітарних питань кажуть, цих коштів вистачить до кінця першого навчального семестру. На цьому тижні вже всі заклади навчальні будуть забезпечені повністю дезінфікуючими засобами, антисептиками, миючими і всім необхідним для організації навчального процесу. Зараз йде процес консультування або інструктажів для працівників закладів освіти і інструктажів для батьків, якою повинна бути поведінка і якими будуть умови роботи в новому навчальному році. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині правоохоронці викрили злочинне угруповання, яке вербувало, утримувало у неволі та примушувало до праці людей. 10 зловмисників працювали з лютого 2020 року. Під час обшуків у орендованих квартирах Дніпра, Підгородного та селища Кіровське правоохоронці знайшли 172 людей, які перебували у трудовому рабстві. Їх примушували безкоштовно працювати на будівельних майданчиках, вантажниками прибирати вулиці. Усіх учасників угруповання затримали. Триває досудове розслідування. На пожежі загинула жінка. Сьогодні вранці у Дніпрі рятувальники гасили пожежу на вулиці Данила Будницького. Загоряння сталося в кімнаті одноповерхового приватного будинку. Вогонь знищив майно. На місці пожежі знайшли обгоріле тіло 78-річної бабусі. Ліквідували пожежу 9 людей особового складу. Залучили 2 пожежно-рятувальні машини. 572 застарілі боєприпаси знешкодили в області протягом останнього тижня. Це старі снаряди різного калібру, мінометні міни, гранати, повідомили у ДСНС області. Натрапляли на них мешканці області випадково під час прогулянок або польових робіт. Коли на місце прибували піротехніки, знаходили цілий арсенал. Отже, фахівці нагадують, якщо ви побачите невідомий предмет, не чіпайте його. Телефонуйте 101 та 102. Давайте знайомитись. Це регіональний проєкт, який ініціювала обласна організація «Опозиційна платформа за життя». Її керівник Геннадій Гуфман зазначив, усе для того, щоб об'єднати прихильників ОПЗЖ. Однодумці тепер можуть поспілкуватися один з одним, підтримати команду партії або стати її частиною. Джерела комунікації різні. Детальніше про проєкт у наступному сюжеті. Регіональний проєкт «Давай знайомитись» об'єднує однодумців та прихильників ОПЗЖ по всій Дніпропетровщині. Представники партії відвідують населені пункти області, там спілкуються з мешканцями, обговорюють їхні проблеми, розповідають про діяльність обласної партійної організації. Проєкт направлений на не просто на виявлення сторонників, а на створення такої сильної, дружної команди єдиномислівців. Не на виявлення тих, хто проголосує за нашу політичну силу, а на виявлення з тих, з ким ми вместе цією силою становимося. Такі зустрічі вже пройшли у 16 містах та селах регіону. Зокрема, у Вільногірську, Верхньодніпровську, Зеленодольську, Синельниковому, у Магдалинівці, Царичанці, Томаківці, Петропавлівці та інших. Вчора я сказала у під'їзді своїм подругам, сказала, що я йду на зустріч, а сьогодні йду, так вони мені всі махали і кричали, що ми теж за ОПЗЖ. Процентів 70 населення дуже навіть позитивно відноситься до партії. Усі учасники проєкту «Давай знайомитись» отримують картку учасника руху «За життя». Пусть наші ряди множаться мільйонами. За правду, за справедливість. Ініціатори проєкту наголошують, картка учасника руху «За життя» – це символ об'єднання людей, яким близькі ідеї та принципи партії, які підтримують команду ОПЗЖ. Я сьогодні отримала картку учасника руху «За життя», і вона мене воодушевляє. Постійно проходять якісь зустрічі з людьми, які себе уже заявили, обозначили, обратились к нам, сказав, да, мы вместе, мы рядом, выразили на свою поддержку, и мы приезжаем не агитировать. Мы приезжаем к друзьям, мы приезжаем к сторонникам, мы приезжаем к единомышленникам. Висловити підтримку партії, стати учасником проєкту «Давай знайомитись» та приєднатися до руху «За життя» можна, заповнивши анкету на сайті або звернувшись за телефоном до кол-центру. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий». На
На шляху до Сербії. У Дніпрі триває чемпіонат України з академічного веслування. Цього разу за медалі на водних доріжках Грибного каналу змагаються понад 300 юнаків і дівчат з різних регіонів. За три дні змагань розіграють 40 комплектів нагород. Ціна перемоги – путівка до Белграду на юнацький чемпіонат Європи. Кидати у воду рольового екіпажу – давня традиція переможців академічного веслування. Так відсвяткували свій успіх у фінальному заїзді на 2-кілометровій дистанції і спортсмени збірного екіпажу чоловічої розпашної четвірки. 18-річний Павло Болотов із Харківщини лише рік займається цим видом спорту, і ось вона перша велика перемога. А все завдяки партнерам по команді, стверджує хлопець. Да, я сам на гребле недавно, просто знаю, що якщо перше місце займаємо, одразу рольового бросаємо в воду. Как традиция, да. Сегодня вообще небо и земля. Юна Алсу Оленікова разом із тренером не стримують радості. Щойно їхній жіночий екіпаж парної четвірки першим перетнув фінішну пряму. Веслувальниці тренуються разом усього три тижні. Проте злагодженість дій, досвід і майстерність дівчат дозволили їм на багато метрів випередити своїх суперниць. Легких побед не бывает. Я надеюсь, если со стороны казалось легко, то очень хорошо. Вот. Всем тяжело, никому легко не бывает. Самое главное – работать вместе, слаженно, слышать друг друга и толкаться. Втомлені, але щасливі. Так можна сказати і про чоловічу парну четвірку. Лічені секунди відокремлюють спортсменів від фінішу. І ось вона – переможна мить. Однак за цією легкістю стоїть наполеглива праця на тренуваннях, каже один з лідерів юнацької збірної Артем Захаров. У нас три тижні була робота над технікою, над силою, над виносливістю, щоб вместе попадали в лодку, проводили різні тренінги, там, стріли відео, греблі, як правильно грести, от, різні моменти такі ізучали, теорію, все остальне. Загребний в цьому екіпажі 18-річний дніпрянин Денис Дяченко. Він сидить у головні човна. Його завдання – задавати темп і вести команду до фінішу, розповідає спортсмен. Загребний має давати темп команді, показувати складну роботу і взагалі вести команду. Складно, тому що треба всіх організувати, всіх зібрати, показати правильну роботу. Ще більше відробляти техніку, силу, звісно, і командний дух, без нього нікуди. Надіємося на медаль, а краще всього золоту. Тренери вже визначили кістяк юнацької збірної України з академічного веслування. Кажуть, спортсмени в гарній формі. Залишилося лише відкоригувати деякі технічні аспекти гонки. Лідер у нас Дар'я Ставінага в одиночці, вона чемпіонка Європи минулого року. От, загребні в четверких парних Алсу, Оленікова і Захаров в мужської четверки парні, вони вже з міжнародним опитом, тому вони поведуть в бої свої команди. В останній день змагань у Дніпрі пройдуть найвидовищні заїзди – гонка чемпіонів. А головний приз для переможців – путівка на юнацький чемпіонат Європи. Його планують провести наприкінці вересня у столиці Сербії. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня та натхнення. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить!